Гібрид Passat вегетаційний період 115-120 днів, формує щільну головку, пластичний гібрид, він, можемо сказати, універсальний, підходить для зберігання, переробки та свіжого ринку. Стійкий до фузаріозу, досить таки невелика кочеришка, буде чуть більше, вже наступного разу покажемо. І відрізняється надзвичайним смаковими властивостями. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.